Нам розкажуть, що можна зробити солоденьке із одного прекрасного овоча, і це не гарбуз, а це солодкий перець. Далі в сюжеті від нашої Наталки Чинтелян. Солодкий перець вабить не тільки своїми кольорами, а й лікувальними властивостями. Болгарський перець, особливо червоний і жовтий, багатий на вітамін С, вміст якого в рази вищий, ніж у лимоні та чорній смородині. Сукупність аскорбінової кислоти та вітаміну П, рутина, зміцнює стінки кровоносних судин. Якщо вживати по 50 грамів солодкого перцю щодня, ви безумовно покращите стан вашого волосся, нігтів і навіть зір. Болгарський перець підходить людям, які хочуть тримати своє тіло в тонусі або схуднути. Адже калорійність даного продукту всього 27 кілокалорій. А є червоний, причому дуже великий. Ось такий от перець. Ну просто, це бомба. Перець. Ну от. Який красун. Болгарський перець можна вирощувати не тільки на городах, а й вдома. Починати варто з підготовки ґрунту для висадки розсади. Ґрунт можна приготувати як самостійно з деревної землі, торфу і перегною, так і купити в спеціалізованих магазинах. Перше, що потрібно мати, це звичайний ящик, який продається в магазинах для вирощування розсади. Перше правило – це в ньому потрібно зробити дренажний отвір, оскільки вони продаються без отворів. І для того, щоб не було застою вологи, для того, щоб розсада ваша нормально розвивалась. Солодкий перець буває червоний, жовтий, зелений, помаранчевий, чорний. У світі існує понад 1000 сортів паприки. І правильним варіантом буде вживання всієї перцево-кольорної гами одночасно. При виборі болгарського перцю звертайте увагу на форму та вигляд овочу. Він має бути без вмятин, стиглим, з зеленим пружним хвостиком, з блискучою поверхнею. Ну а з солодкого перцю можна приготувати лечо, засмажити на грилі, додати в салат або просто вживати як перекус. Наталя Чинтелян, Правда тут лайв. А ми дякуємо вам за те, що ви переглянули це відео. Не забуваємо поставити ось такий жирний лайк, написати якийсь коментар для того, щоб наше відео піднімалося в рейтингах. І якщо воно вам максимально сильно сподобалося, не забудьте перекинути це відео своїм друзям для того, щоб вони також побачили і дізналися багато корисної інформації.